ці добровольці. Доброго ранку ще раз, Олександре. Ти правильно підсумував здобутки цього робочого тижня народних депутатів. У кулуарах парламенту відчувається вже значне пожвавлення. Народні депутати збираються на пленарне засідання і так само сьогодні працюватимуть плідно, готують свої запитання до урядовців. Ми далі спілкуємося з Ігорем Гузем, який представляє фракцію «Народний фронт», та Оксаною Коршинською, яка представляє фракцію Радикальної партії Олега Ляшка. Панове, доброго ранку. Ми не можемо минути тему так званого плану «Шатун». Він протягом цього тижня розхитував всю Україну, не тільки в Київ, де відбувалися мітинги. Що це було, пане Ігорі, як ви оцінюєте? Я не знаю, є там «Шатун» чи немає, але я відмітив дві позиції. Перше, дійсно, в країні достатньо високі протестні настрої, тому що люди незадоволені дуже багатьма чинниками. Люди готові виходити на вулицю, і влада повинна реагувати. Тільки вже не на вулиці, працівниками МВС, інших силових структур, а своїми діями, так, якби покращувати життя людей безпосередньо. І другий момент, те, що ми побачили на цьому тижні, спотворює всі протестні акції, тому що коли люди юрбою йдуть за 80 гривень за годину пікетувати там Нацбанк і так далі, це говорить про те, що це не Майдан, це не революція, це не протест, це просто проплачена спроба дестабілізувати ситуацію в країні. Тому я рекомендував би і владі реагувати на цю, на думку людей, і опозиції не гратися в проплачені мітинги, тому що довіри до людей, інших людей, які це все бачать, бо ж викривають, зокрема, засоби масової інформації, не буде. Пане Оксано, чи був це план Кремля, як зазначають багато хто? Я вам скажу, що влада буде зараз, от чим більше протестні настрої в країні, тим більше будуть вони розповідати про плани Шатуна. І в цьому плані наша служба вже вчиться у ІЦРУ і ФСБ все ж таки робити істерію в суспільстві. Всі масово шукають агентів-шатунів, але протестне і незадоволення владою так прикрити неможливо. Навіть якщо кожного людину, котра вийде боротися за свої права, казати, що це агент Москви, це не спрацює. Дійсно, чітко буде видно, хто проплачений, а хто бореться за свої права, але не можна огульно всі, хто бореться, ці всі, хто в даному разі зараз все ж таки захищає і атошників, і малозабезпечених, це їх називати агентами Кремля. Це якраз та істерія, котра підтримується, на жаль, в тому числі в ефірі і нашими спецслужбами. Прикро, що вони підтримують це, а не борються, наприклад, позавчора в госпіталі, коли у нас важко поранені були з Авдіївки, ми вивезли їх в два госпіталі, спочатку наш Покровська, потім поїхали в Часів Яр. Ви знаєте, що наші поранені в Часовому Ярі дивилися по каналу? А Плот ТВ, от ми вийшли із під обстрілів, привезли їм з двох районів поранених, а Плот ТВ в цей момент їм розповідає, що це ми обстріляли територію ДНР, що ми тільки що випустили фашистська армія 1031, і ніхто цей сигнал не глушить. Наші поранені в наших шпиталях дивляться ворожі канали. І з цим ніхто не бореться. Чому ви там, СБУ, не шукаєте Шатунов? Чому там, де територія, котра до сих пір наша територія підконтрольна, а інформаційний простір ми не контролюємо? Це важлива тема. Це важлива тема. Але ми повернемося до цього пізніше. Пане Ігорі, чи як на вашу думку, відчуває суспільство вже наслідки цих протестних акцій? Зокрема, прийшли завищені платіжки громадянам, дещо підріс, виріс курс долару стосовно гривні. Чи можна це назвати як наслідок? Я думаю, що це не наслідки, бо тарифи такі платіжки не очікувалися. Тому я думаю, що маса людей в країні, я депутат-мажоритарщик, я спілкуюся з виборцями постійно, звичайно, стривожені, тому що тільки початок і інші моменти, те, що уряд говорить про те, що там завищені, ми знизимо, ну, довіри не викликає. З іншої сторони, чесно кажучи, я думаю, що цього тижневі протести, вони стукнули, вибачте за таке слово, в принципі по протестній хвилі, тому що маса медіа показали про те, що на цьому тижні, як мінімум, людей водили за гроші. І в перспективі, коли люди будуть виступати за свої інтереси, щоб це не було, чи це проблеми АТО, чи це тарифи, чи це інші питання, вони будуть з цим стикатися, тому що будуть зводити до того, що дивіться, цим платили гроші, а вам платили чи не платили і так далі. І ще одна негатив великий – це парламент, в якому сьогодні вже не боротьба влади і опозиції, а уже боротьба всіх проти всіх, ви знаєте, Ляшко, Тимошенко, інші моменти. Це також величезний мінус, сигнал для людей, тому що люди втрачають віру не лише там владу чи в опозицію, а увесь політичний клас.
пані Оксано, протягом цього пленарного тижня незрозуміла ситуація була навколо представника вашої фракції Романа Шухевича, який нібито хотів оголосити із трибуни сесійної зали імпічмент. Було багато запитань. Як ви всередині фракції розцінюєте це? Я завжди підтримую пана Юрія Шухевича. Це один із кращих парламентарів нашого парламенту. Це людина честі. І за таку людину, як він, можна померти. Я до себе. Це для мене це один із авторитетів духовних нашої нації. І в даному разі він дійсно людина 41 рік сліпий. І не дивлячись на те, що він один із багатьох депутатів, котрі зі мною кожного тижня їздить в госпіталь до важкопоранених, особливо сліпих хлопців, допомогти. Тому, само собою, іноді нас може хтось використовувати, іноді нас може хтось там в чомусь умовити. Ми люди. Я не можу судити. Я знаю, що кожен парламентар парламенту має право виступити з трибуни, має право зробити заяву. Але це політична гра. І в політичній грі часто один одного можуть використати. Чи справді у нього там було оголошення імпічменту президенту на папірці? Пан Юрій, його цікавило, він був перед тим за 2 доби до цього одним із співорганізаторів об'єднання патріотичних сил у Львові, це добровольці і волонтери. Для них було принципово все ж таки прозорість мінських угод. Їм набридлі в ці постійні, як і мені особисто, ці постійні переговори, котрі нічим не закінчуються. У нас кожного дня гинуть хлопці і поранені, а нам постійно розповідають про безкінцеві мінські угоди. Я його розумію. Що він збирався в першому своєму виступі, я не буду судити, тому що я не в курсі. Дякую. Пане Ігорю, ще одна складова так званого плану Шатуна – це мітингувальники, вкладники Банку Михайлівський. Парламент задовольнив їхні вимоги. Чому неможливо це потрібно було зробити раніше, крок на випередження? Це була ініціатива президента і уряду. Треба було думати раніше. Це можна було зробити раніше. Дискусія є, тому що фактично виходить так, що з державного бюджету цим вкладникам кошти повернули, так? І дехто каже про несправедливість. Але чи справедливо те, що держава допустила, що ці люди, фактично 1,2 мільярда коштів їхніх пішло в землю, розумієте, з тими бандитами, які вкрали ці кошти. Тому правильно, що це зробили, треба було це робити набагато раніше, і влада повинна реагувати на такі події не тоді, коли протести постійно йдуть, і ці вкладники дуже ж постійно перед Верховною Радою були, а відразу. І пропонувати шляхи вирішення. Зверніть увагу, до наших нових змін, котрі пройшли вже перше читання, зараз МВС отримала 2 мільярди додатково. До 43 там з чимось 2 мільярди додатково. Ми що, будуємо поліцейську країну? У нас немає додаткової жодної копійки на закупівлю ліків. У нас тільки 7% онкохворих людей отримують хоч якісь ліки, 7%. Їм потрібно 100 тисяч тільки на лікування. У нас не знайшлося на спінально поранених наших напівпаралізованих атошників, щоб зробити їм єдиний центр, до речі, в Клєвані біля Волинської області, єдиний центр державний на всю країну. У хлопців зараз 2,5 тисячі інвалідів, з них 270 напівпаралізованих, їм нема де вертикалізуватися, вибачте, їм нема де навчитися на візку, немає державного центру. На це 30 мільйонів країна не знайшла. А 2 мільярда на МВС, на що може бути витрачатися в країні? Додатково 2 мільярда. Я прошу в даному разі нам пана Гройсмана, прем'єр-міністра, пояснити, чому ви додали МВС 2 мільярда, а ви не додали на ліки, ви не додали на ветеранів АТО і на інвалідів АТО. Протягом години запитань до уряду у вас буде така можливість задати це запитання? Надіюсь, якщо ви знаєте, жеребкування. Панове, ще одна гостра тема протягом цього пленарного тижня – це зняття недоторканності депутата Новинського. Регламентний комітет розглядав, винесли рішення, що недостатньо доказів ГПУ. Самопоміч зголосилася не голосувати. Як це? Це питання внесло деякий розбрат от саме фракції. Розбрату ніякого немає, я вважаю. Ганьба те, що не прийняли це рішення. Друге, по Новинському тих справ, які можна відкрити, там на пальцях 2 рук не порахувати. Економічні, політичні, підтримка антимайдану. Зараз спроба тиснути і раніше на митрополита Сабодана, і зараз на церкву, під'южувати церкву, діяти в політичному контексті. Тому мені здається, що через 2 тижні ми маємо жорстко і категорично це рішення прийняти. Але я думаю, що він втече за кордон, як і його попередники, яких
шукали і намагалися притягнути до відповідальності. Я би просила НАБУ розслідувати взагалі діяльність нашого регламентного комітету, тому що якісь дивні співпадіння. Коли треба Мосійчука неочікувано подати, то вони швидко і таємно готові винести своє рішення. А коли мільярдера треба подати, то в них не вистачає аргументів. І це кожен раз у регламентного комітету не вистачає аргументів, щоб подати на зняття недоторканності. Я вже не кажу, там ще, до речі, не тільки на недоторканність, там ще не було на затримання. В них немає аргументів. Скільки коштує відсутність аргументів? Це питання до НАБУ. Мають розібратися спеціалізовані органи. До НАБУ. У мене є питання. Панове, також вчора Верховна Рада зробила певний крок щодо стану покращення доріг в Україні, створений фонд доріг. Як це вплине взагалі на стан інфраструктури в Україні? Створений дійсно державний фонд доріг, і є сподівання, що міністр Омелян буде іти цією дорогою, тому що дійсно в цьому році без всіляких можна сказати, що держава звернула увагу на дороги. Багато ресурсів кидано. Не всі дороги за 25 років, які розбиті у нас є, ми можемо відремонтувати. Але має бути розроблена чітка система і без ручного режиму. Тому що у нас так. Захотів прем'єр мені здати на одну дорогу – дав. Повинна бути перерозподіл. Кожен, хто має автомобіль, буде сплачувати кошти. І сплачує кошти на сьогоднішній день, купуючи пальне і не тільки. Це мають відчувати. Дякую, пане Ігорю. Вибачте, маємо закінчувати. Дякую за розмову. Ми спілкувалися з Ігорем Гузем, який представляє фракцію «Народний фронт», та Оксаною Корчинською, яка представляє фракцію Радикальної партії. Далі на парламентському пленарне засідання Верховної Ради.